Доброго дня, я рада вітати вас на телеканалі Миколаїв. В ефірі програма «Розмова на тему». І я рада вітаю у нашій студії шановного гостя. До нас завітав Григорій Якович Савчак, магістр культурології, лауреат численних обласних премій читців. Доброго дня, пане Григорію. Доброго дня. Рада вітати вас у нашій студії, тим паче, що у нас є досить приємний привід до розмови. Готується і незабаром відбудеться ваш творчий вечір. Так. Творчий вечір готується, він відбудеться 3 березня о 16:30 в Палаці культури «Молодіжний». Значить, основою для творчого вечора мене послужила багаторічна моя творча діяльність на ниві культури. Працював і художнім керівником в Палаці культури заводу імені 61-го комунара і 18 років пропрацював викладачем в університеті культури. Зараз працюю в коледжі культури, то, звичайно, до своєї творчої такого творчого натхнення в мене були свого часу написані збірка моїх поезій. Це «Душі криниця», яку було презентовано до 50-річчя. Зараз покажу нашим глядачам саму збірочку, щоб ви могли побачити такі гарні в традиційному такому українському фольклорному, скажімо, жанрі виконано оформлення. Оформлення, так. Але назва вашого творчого вечора «Струни серця мого». Вона не носить назву цієї збірки? Так, в основу творчого вечора в основному війшли поезії першої збірки «Душі криниця», а зараз готується до видання друга збірка, яка має назву, носить назву «Струни серця мого». Саме поезія другої збірки якраз і дала назву моєму творчому вечору. Григорію Яковичу, творчий вечір, ми можемо прочитати на афіші, що візьмуть участь також і творчі колективи. Які це колективи, яке буде наповнення творчого вечора? Ну, можна сказати, що це спільний захід коледжа культури і Палацу культури «Молодіжний». Чому так? Тому що я зараз беру участь в народному хорі Палацу культури «Молодіжний», хор «Зоряниця», якому я зараз співаю. І саме хор «Зоряниця» бере участь в творчому вечорі, а також колективи, які працюють у нашому місті. Це фольклорний ансамбль «Вербиченька» під керуванням заслуженого працівника культури України Галини Петрівни Стрілецької. От, і колектив наш відомий, гордість нашого Прибузького краю – це Прибузький народний хор під керуванням заслуженого працівника культури України Анатолія Ілліча Затуряна. І, звичайно, буде ще колектив «Зорецвіт», яким керує Надія Григорівна Жадів коледжа культури. Ось ці колективи в програмі творчого вечора, і саме з цими колективами я буду на сцені і брати участь в цих колективах як виконавця. Що ж, ми побажаємо вам вдалого, плідного творчого вечора, якомога більше яскравих емоцій і для вас, і для всіх відвідувачів цього заходу. Але оскільки ви вже в нашій студії і з вами збірка ваших поезій, звичайно ж, я хочу скористатися з нагоди і попросити вас так само прочитати нам поезію, оскільки ви відомий читець. Дякую. Я хотів би розпочати ось з чого. Епіграфом до моєї збірки поезії «Душі криниця» взято строчки з сонету Лесі Українки «До». В неї є віночок сонетів за нотами «До», «Ре», «Мі» і так далі. Так от, перший сонет «До», я би хотів з нього розпочати, і він якби дав поштовх для всієї збірки. Збірки, да. До тебе, Україно, наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна
урочисто і тихо лунати, і пісня від серця полється. По світі широкому буде та пісня літати, а з неї надія кохана скрізь буде літати по світі, між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотная у світі з пташками-піснями, то швидко полине тоді тая гучна зграя далеко шляхами-тернами, полине за море, полине за гори, літатиме в чистому полі, зійметься високо-високо в небесні простори, і, може, спіткатує долю, і, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україно мила, кохана, моя безталанна мати. Такий вірш я епіграфом взяв для своєї збірки. Цей епіграф насправді і багато до чого зобов'язує, і багато що обіцяє щодо ваших власних поезій. Дійсно, оця збірка «Душі криниця», вона наповнена так само любов'ю до рідного краю, України, рідної мови. Так, саме сонет Лесі Українки якби являється структурою і мого творчого вечора. Тому що домінувати буде поезія, моя поезія, але доповнюється поезія ліричними українськими народними піснями. То, так як і Леся Українка каже, що гучно полине пісня і так далі. Звичайно, справа в тому, що протягом багатьох, можна сказати, вже десятиліть, я працював в сфері культури. І багато є творчих особистостей, які пересікаються своєю творчістю з моєю творчістю. Ми часто збираємося в самодіяльних народних колективах, де багато з них керують цими колективами. Це і Валерій Жевнер, художній керівник українського народного ансамблю при будинку вчителя. Це і Вікторія Анатоліївна Максимчук, яка зараз є художнім керівником народного хору «Зоряниця» Палацу культури «Молодіжний». Це, звичайно, наш вчитель і наставник Анатолій Ілліч Затурян, з яким я і досі співпрацюю і співаю в Прибузькому хорі, тому що я зараз там викладаю і в якості, скажімо, заступника директора на навчально-виробничої практики мені доводиться от і слухати і студентів, як студенти, і навіть передавати оригінальний, автентичний спів для обробки і перекладу для хору, для студентів. Вони записують мої пісні, які я знаю, які неповторні. І таким чином співпраця продовжується впродовж цих, уже, скажімо так, з висоти, з позиції моїх років, от іде. І досвіду, не тільки і років, досвіду, а ще й багатого досвіду. Іде співтворчість з молоддю, 15-річні діти, які приїжджають із села і поступають до коледжу культури і мистецтв. І не тільки, і наші городяни, вони люблять українську пісню і поезію. Тому саме в переддень свят Шевченківських, 10 березня, у нас в коледжі культури також буде свято присвячене Тарасу Григоровичу Шевченку, його 2002 річниці. І там вони також запросили мене читати свою поезію. Зараз, я сподіваюся, пролунає і в нашій студії ваша поезія. Так, от якось так ви вмієте логічно підвести. От є в Шевченка такий вірш,
стоїть в селі Суботові, де він присвятив тематика вірша, присвятив історичним подіям, пов'язаним з Богданом Хмельницьким, як нашим бувшим атаманом. «В роздумах з Тарасом», так я назвав цей вірш, в переклик з віршем «Стоїть в селі Суботові». Лети, шевченківське слово, по Україні вольній, новій, бо вже далеко десь той час, як з нами говорив Тарас, і вірно вів нас за собою, щоб розбудить херенну волю, яку Богдан колись приспав, до москалів нас приєднав, до Левену загартував, і свій народ він обікрав. Мабуть, не думав і не гадав, що мову рідну відібрав. Мабуть, не знав він на той час, яка прийде лиха година. В неволю трапить Україна, і що у світ прийде Тарас. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало, і що слово Кобзареве правду увінчало. Так-то, Богдане, занепастив єси в Богу сироту Україну, занепастив. Але встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти. Дякую вам, Григорію Яковичу. Дійсно, ми почули Тарасові інтонації, так як ви обіцяли, на переклик із твором Тараса Шевченка. Якщо говорити про творчий вечір, ви читатимете переважно власні поезії чи так само видатних українських поетів? Ні, звучати буде власна моя поезія. Вони будуть, як, скажімо, мостики, як українською сказати, місточки до українських пісень. Uh-huh. Вони десь звучать по пів хвилинки. Там. От, наприклад, я коли влітку їду до себе на дачу, то я милуюся природою, степом нашим українським, який нас оточує. Нашим південним. Південним, так. Да. Тому я написав такий вірш «Ромашкове поле», як елегія він звучить. «Ромашкове поле». Розквітає ромашкове поле, тут безсмертник розкрив квіточки, і волошки небесні, блакитні довкола, ніби денні горять зірочки. Ніби килим квітчасто зелений вабить барвами поле живе. Тут і вітер нахаба шаленний, то завмре, а то знов уж оживе. Тут природа квітує життям, і розмірно цикл проходить. Проростає, злітає в буття світ рослинний, дарунок природи. Розквітай же ромашкове поле в серці кожнім і в кожній душі. Ми тоді не забудем ніколи навіть те, як цвітуть спориші. Дякую, дякую вам, Григорію Яковичу. Хоч ми і зустрічаємося з вами одразу ж на початку весни, але одразу після вашої такої поезії, після цього вірша, настрій просто літній. Одразу дійсно хочеться мандрувати і милуватися нашими краєвидами. І сьогодні перший день весни, то відчуття вже весни, що природа пробуджується і надихає, звичайно, на гарний настрій, на те, щоб ми більше посміхалися один одному, щоб ми більше говорили слова любові, кохання один до одного, шанувалися, бо ми того варті. Дійсно. І хотілося б поговорити сьогодні не лише про вашу творчість, хоча, звичайно, можна було б іще говорити і слухати поезії, але час програми нашої, на жаль, обмежений. А я хочу зараз показати глядачам одну з ваших наукових робіт. Це підручник. Будь ласка, зараз ви зможете побачити.
«Історія західноєвропейського театру». Це підручник, за яким сьогодні навчаються студенти, правда? Так. От, в університеті культури. І ви маєте ще один підручник – це «Історія українського та російського театру». Він теж є у нас в студії. Ось такі дві книжечки, ну, оскільки вже одному показали, поки хай вони полежать. І про вашу наукову роботу теж варто поговорити, я в цьому впевнена. Я прийшов працювати до Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв по запрошенню кафедри, тоді була кафедра соціально-культурної діяльності, як практика. Практика з культурно-дозвільової діяльності. І ось з 1995 року я працював в Миколаївській філії Київського національного університету культури і мистецтв. І, звичайно, нас, ну, не то що примушували, а ми повинні були займатися науковою роботою. І я, як здобувач на звання кандидата наук, повинен був писати дисертацію або наукові видання, які потім могли зарахуватися як науково-дослідна робота. Ви обрали для себе саме дослідження театру – західноєвропейський і український та російський театр. Це не випадково, я думаю, тема для вас. Не випадково, звичайно, не випадково, тому що я закінчував наш Миколаївський факультет тоді, в 1987 році, факультет Київського державного інституту імені Корнійчука, він там називався, і відділення режисури. Театральної режисури. Отримав диплом клубного працівника вищої кваліфікації, керівника народного самодіяльного театрального колективу. Звичайно, все своє життя є пов'язано в мене з театром. В студентські роки я брав участь в виставах, грав у Чехова в п'єсі Чехова «Чайка», Соріна грав в свої 20 років, 60, який зараз в мене вік, тоді я грав. Потім, це насправді дуже складно молодій було. Людині зіграти таку людину такого шанованого вже віку. Простіше, мені здається, літній людині молоді грати. Звичайно, звичайно. Але в нас був це навчальний експеримент, і ми органічно повинні були відтворити зерно образу, який передавався через роль саме Соріна. Потім була творча робота Тетяни Сокіл, до речі, вона багато років пропрацювала тут на студії. Колега наша, так, ваша режисер. Колега, асистентом, потім режисером на телестудії. Це була моя сокурсниця. От, і вона ставила спектакль, ну, наш як курсовий спектакль до дати 40-річчя перемоги, здається, не буду зараз, може, помиляюся, але «Варшавський набат», військова тематика, про Януша Корчика, який повів дітей, пішов з дітьми саме на смерті в концтаборі і так далі. І я там грав Конрада Вольфа, есесовця, от, і це був такий, скажімо, практичний навчальний досвід. І цей досвід, і ця любов до театру потім відтворилася у ваших роботах. Так, потім відтворилася в роботах, а після закінчення університету я придипломна практика була, я проходив цю практику в Білгород-Дністровському міському палаці культури. І там ставив на колективі Народного театру п'єсу Іона Друцика «Самари», як дипломний спектакль. І за 4 місяці там на учасниці Народного театру я одружився. І таким чином уже перерозподіл я отримав Білгород-Дністровський, але там було місце зайняте, і я пішов в районний будинок культури методистом і керівником Народної художньої агітбригади. Тобто театр у ваше життя приніс не лише, власне, роботу, не лише таке творче захоплення, а й вплинув безпосередньо на ваше особисте життя. Так, на особисте життя, і, звичайно, це, ну,
відбиток якийсь наклало на подальше моє життя. Тому, звичайно, я як художній керівник Палацу культури комунарів раніше то виступав з сценаріями, з програмами, і драматургічними сценками, сам писав ці сценки, сам в ролі виконавця, читця виступав і брав участь в конкурсах художньої самодіяльності і, звичайно, став лауреатом і конкурсу читців «Сторінками Кобзаря» і українського гумору нашого земляка. Конкурс проводився «Усмішки Глазового», де я також отримав диплом лауреата конкурсу. І потім вже мої студенти також отримували дипломи дипломантів, лауреатів цих конкурсів. Якщо говорити безпосередньо про дослідження, те, яке ви зробили, історія західноєвропейського театру та історія українського і російського театру, ці роботи, вони покликані скоріше познайомити читачів, студентів з минулим, з тими засадами, які існували в різні епохи. Сьогодні ми бачимо в багатьох сферах мистецтва повернення до витоків, принаймні в Україні. Ми бачимо повернення до традицій народних. Наскільки це актуально не лише в самодіяльності, але і в класичному театрі, наприклад? Ну, дякую за запитання. Звичайно, ці підручники писалися в першу чергу за те, що за браком підручників української мови не було для студентів по історії театру світового і українського. Ну, українського потім вже, хто там, дослідники писали дисертації, то виходили. А от з історії зарубіжного театру української мови не було. Тому мені протягом 8 років довелося відбирати, збирати матеріали, і щоб видати ці підручники саме українською мовою для студентів. У нас не було театральної режисури в університеті культури, але історія мистецтв вивчалася, де входили цикл історія мистецтв, входили історія театру, історія образотворчого мистецтва і історія музики. Тому, звичайно, дуже, скажімо, було похвально те, що ці підручники з'явилися для студентів. А щодо українського театру, звичайно, ми співпрацюємо і коледж культури, і університет культури з нашими театрами професійними, і українським театром драми та музичної комедії, і з російським театром, вони, які зараз носять звання академічних театрів. І ось в співпраці з Миколою Антоновичем Кравченко, який, до речі, можна показати ось фото нашого театру, російського театру, він дав деякі матеріали мені для написання українського. І, звичайно, на честь 80-річчя російського театру ці підручники були презентовані саме Миколою Антоновичем як художньому керівникові Російського академічного художнього драматичного театру. Я дякую вам, Григорію Яковичу, за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Ми небагато, на жаль, встигли висвітлити, але головне, і поезію почули, і про творчість вашу поговорили. І я впевнена, що ті з глядачів, ті з гостей, хто завітає на ваш творчий вечір, отримають задоволення. Дякую. Будемо сподіватися. Я нагадую вам, шановні глядачі, сьогодні ми спілкувалися із Григорієм Яковичем Савчуком. Це магістр культурології, лауреат численних премій обласних, в першу чергу премій читців. І 3 березня відбудеться творчий вечір Григорія Яковича, тож ви маєте нагоду завітати до нього в гості. А я прощаюся з вами на сьогодні. Залишайтеся і надалі з телеканалом «Миколаїв». На все добре.